Світлана Кваси, Світлана Мітічкина – колеги. Обидві працюють в Кам'янській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті. Зі свого рідного села поспіхом виїхали 5 березня до Приморського. Тут є родичі, які погукали до себе, покликали. Ми приїхали, але так як нас було дуже багато, їх тут було вже 7 чоловік, нас 14. В одному будинку ми не розмістилися, тому шукали тут уже і будинок по сусідству. Коли у нас вимкнули світло, ми були з дитиною в підвалі, і Світа мені позвонила і забрала до себе спочатку до бабусі. Ми жили в бабусі скільки 2 дні в Кам'янському, а потім, коли сказали, що потрібно виїжджати, то ми всі разом виїхали сюди. В новому будинку в Приморському жінки живуть вп'ятьох. Світлана Квас з чоловіком і сином, і Світлана Мітічкина з сином. Вчительки працюють, а діти вчаться дистанційно, всі по черзі. Сьогодні ми з вами будемо займатися лікувальною фізкультурою. І допоможе нам Максим. Привіт. Ми продовжуємо працювати від своєї школи, але, чесно кажучи, це дуже складно, тому що діти у нас з ООП, це діти слабочуючі, діти з розладами аутистичного спектру, дуже складно працювати дистанційно. Є один ноутбук на 5, троє вчителів і 2 дітей-школярів, 1 клас і 10 клас, по черзі. Є телефони, але телефоном дати всі домашні завдання неможливо. Не всі діти можуть вийти на зв'язок. Залишились деякі діти на окупованій території. Часть дітей виїхали за кордон. Є діти, розселились по всій Україні. Складно, чесно кажу, складно. Не у всіх дітей є можливість вийти на зв'язок, тому що і повітряні тривоги, і елементарно немає засобів. Елементарно. Один телефон на декількох дітей, немає ноутбука, немає комп'ютера. Важко з ним, важко і мені, тому що спочатку з ним, це ж ноутбук, який йде по кругу, він не такий досконалий, він у нас старенький. Ну, і телефон. Ну, телефон дуже важко, бо він мілкий дуже. Коли вчителька показує писати якусь літеру, то ми там сидимо, я йому сама там показую. Попри всі труднощі, виїжджати далі обидві Світлани не збираються. Їхній теперішній будинок зазнав незначного пошкодження, яке вже ліквідували. Жінки кажуть, що це дрібниці в порівнянні з сусіднім. Снаряд прилетів в підвал. І будинок розколовся на 2 частини, всередині всі кімнати, всі перестінки попадали, ну, жити там неможливо. Жінки до зими у Приморському готові, заготовили консервацію, мають камін, пічку та дрова, але щодня чекають на повернення додому. Світлана Квас каже, за її будинком у Кам'янському приглядають, інколи вдається туди навіть з'їздити. А Світлана Мітічкина всі необхідні речі вивезла одразу з собою. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, новини, Запоріжжя.